Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про перспективу запровадження в Україні електронних виборів. Гостем нашої студії є Олексій Скрипник, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань науки і освіти. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, електронні вибори, успішна система голосування підрахунку голосів у багатьох європейських країнах. Чому така модель досі не запроваджена в Україні? Цікаве питання, тому що дійсно не знаю відповіді на нього. Ми з точки зору технологічної готові, напевно, були б це зробити років 10. Напевно, є більше політичних відповідей. Тобто боїмося, щоб не було фальсифікацій, боїмося того, щоб прийшла молодь, і переживаємо, якщо ми будемо потім годувати різними подарунками людей для того, щоб вони проголосували так, як нам хочеться, а не так, як вони думають. Боїмося, щоб не було фальсифікацій. Запровадження, власне, електронного підрахунку голосів, електронних бюлетенів, протоколів, говорять експерти, і, власне, і унеможливить цю фальсифікацію. Ви розумієте, це є тільки одна невеличка частина всього об'єму того, де відбувається фальсифікація. Так? Тому що, якщо ми говоримо просто про електронні протоколи, що ми зробимо? Ми зробимо те, що електронний протокол зразу буде попадати в базу даних, і от той момент, коли є один електронний, один паперовий протокол, а потім він міняється, і ми отримуємо зовсім інший, ми заберемо оцей варіант фальсифікації. Але ми пішли далі, ми просто проаналізували, а де, власне, відбувається фальсифікація в цьому процесі виборів. Подивившись на це, зрозуміли, що найкраще на сьогодні підходить досвід Латвії, коли є варіант з сканером, коли ви засовуєте, ви голосуєте, так, поставили, ну як в ЗНО, зараз діти всі точно вміють, там закреслили тих кандидатів, поставили галочки там, де ви хочете, після цього опустили свої результати в сканер, ще відбувається анонімність. Чому потрібен папір? Тому що, ясно, краще було просто на екрані натискати кнопочки, як ми зараз всі, багато людей привикли на сенсорних екранах. Але є переживання в народу про те, що таке голосування не буде анонімним. Коли ми все ж таки є папір, зісканували, і ці результати зразу попали в базу даних по виборах. Після цього пройшли вибори в 20.00, як у нас традиційно закінчуються вибори, комісія взяла всі протоколи і звірила. Тому що ясно, що дехто може перекреслити, дехто може поставити не там відмітки. Для того, щоб унеможливити або ще питання неправильно проголосованих голосів, ми все-таки залишаємо цей варіант ручного підрахунку, але потім буде електронна звірка з тим, що підрахувала комісія, і з тим, що підрахували сканери. І ми забираємо і отут якби фактор людини, так, при підрахунку, кому в яку стопочку кинути і так далі, тому подібне. Плюс ми забираємо ще й варіант вкидань великої кількості голосів. Тому що якщо буде постійний зв'язок з базою даних, то, власне, ці вкидання, вони зразу будуть видимі. Розумієте, тому що традиційно люди все-таки голосують за різних кандидатів. А математично, ми, коли побачимо всплеск, ми зразу побачимо, що, власне, на цьому участку відбулося щось, скажімо, акуратно так, не зовсім стандартне. Це вже є повід для того, щоб аналізувати, дивитися, що ж власне відбувалося. Пане Олексію, тобто, наскільки я розумію, варіант залишається такий, що все ж таки на вибори потрібно приходити на виборчі дільниці. От, наприклад, варіант естонський, як ми вже згадали, там можна голосувати навіть по смартфону, перебуваючи в іншій країні. Насправді Україна повністю готова для цього технологічно. Ми на сьогодні запроваджуємо нормальні паспорти громадян України, де можуть бути власне збережені електронні ключі, електронний цифровий підпис, який можна було би власне зробити повністю систему, як в Естонії. Ми тим варіантом, що ми зараз зареєстрували закон, хочемо почати розмову з тим, щоб цю естонську систему доповнити, тобто дати людині можливість проголосувати або електронно, або за допомогою паперу традиційно, і підрахувати, якщо, ну, у нас, на жаль, ще не на всій Україні можливо встановити електронні сканери, тому що не всюди є зв'язок, по необхідний зв'язок, або мобільний, або за допомогою кабеля, для того, щоб передавати інформацію. Там залишиться просто звичайні комісії. Але такого всього 2% по всій території України. Тобто ми хочемо зробити, щоб три варіанти, щоб ці три варіанти деякий час існували. А потім, ясно, з часом просто перейти повністю на електронне голосування, тому що смартфонів стає більше,
Ми зараз, якщо приймемо доповнення до закону про внутрішні паспорти, щоб власне ЄЦП, електронно-цифровий підпис, був на всіх паспортах, і це дасть можливість більшості громадян України голосувати за допомогою власне свого громадянського паспорта, де у вас буде ID. Цей ID буде зв'язаний з номером вашого мобільного телефона. Ви зайшли на сайт голосування, проголосували. Причому, що ще цікаво, ми хочемо ще зробити дуже цікаву річ, яка є в Естонії. Голосувати буде можна скільки завгодно разів. Це робиться яким для того, чином буде зараховуватися тоді твій останні, голос? Останнє ваше голосування, навіть якщо ви прийдете потім, ви передумали, прийшли, захотіли проголосувати, наперед, буде зареєстрований. Так як у вас буде одна ваша запис в електронній базі виборців, то просто результати будуть накладатися якби зверху. Що це дає? Це дає, скажімо так, суттєво мінімізує варіанти підкупу виборців за допомогою гречки, за допомогою сфотографуй нам свій результат, вийшли. Тому що людина може спочатку вислати той результат, який хочуть від неї ті, хто пробують її підкупити, а потім проголосувати по совісті. Так, я розумію, що це звучить, напевно, трошки дико, але в нашій країні ми навіть повинні зробити захист проти і такого варіанта підкупу виборців. На останніх виборах, по суті, ми бачили, коли були вибори до місцевих рад, низьку явку виборців, які ходять на виборчі дільниці. Таким чином, можна збільшити от кількість голосуючих виборців і, власне, залучати молодь до цього процесу? Власне, ми хочемо це зробити як такою, власне, модною фішкою, для того, щоб молодь, особливо молодь і смартфони, це, напевно, досить пов'язані речі, щоб молодь за допомогою смартфонів взяла і прийшла, що називається, проголосувала, висловила свій голос. І що ще важливо, це не буде залежати, де знаходиться ця людина. Так, вона може проголосувати фактично з любого місця. Я не знаю, чи ми будемо обмежувати територію України, бо це тяжко визначити. Але було б добре, це фактично дасть можливість всім громадянам України в будь-якому місці проголосувати. Скільки потрібно часу на запровадження таких технологічних нових ідей, як проведення електронних виборів в Україні? Мій оптимістичний прогноз десь 2-3 роки. Тому що це є питання обладнання, це є питання фактично захисту баз даних. Ми ще хочемо зробити такий варіант, щоб не було центрального сервера. Ми пам'ятаєте, у нас з цими проміжними серверами проблеми фейковими і так далі. Ми хочемо зробити, запровадити технологію блокчейн, коли фактично всі сервера по Україні, Центральної виборчої комісії, всіх територіальних комісіях будуть мати всі бази даних всієї України. Тобто, фактично, у нас буде, в районі 25 однакових баз даних. Зламати, поламати, зробити фейковими ці бази даних буде надзвичайно тяжко, тим більше, що всі записи будуть захищені ще додатковими електронними ключами. Тобто, я як людина, яка пов'язана була з IT, можу сказати, що для того, щоб це зробити з точки зору обчисленої потужності, це потрібно буде занадто великі затрати для того, щоб зламати результати виборів. Тобто, ми хочемо забезпечити і ту частину, яка буде пов'язана з Центральною виборчою комісією, щоб унеможливлювати фальсифікацію на її рівні. Дивіться, от підрахунок протоколів, ми всі знаємо, от закрилися виборчі дільниці, починається підрахунок цих протоколів, потім їх везуть в окружні виборчі дільниці, і люди не сплять по декілька днів і з цими ящиками, і з цими протоколами. Власне, таким чином можна зменшити в електронному вигляді підрахунок протоколів в часі? Наскільки? Дивіться, тут є два фактори. Є один фактор, який полягає в тому, що дуже часто у нас підрахунок протоколів робиться довше тільки для того, що це додатковий день оплати членам комісії. Це один момент, який... Тому я вважаю, що нам просто треба зразу платити за 2 дні роботи і зробити так, щоб люди не переживали, яку суму вони отримують за свою роботу. А другий момент, який пов'язаний з тим, а скільки часу потрібно. У нас оцінка приблизно, що на один протокол потрібно біля 20 секунд. Тобто, якщо ми середня дільниця – це 1000-1500 голосів, тобто це є 30 тисяч секунд. Якщо ми розділимо на 60, ми отримаємо, що декілька годин потрібно для того, щоб провести подібне перевірку, так, для того, щоб це зробити. І ми, розумієте, зникне оцей от момент психологічний, тому що фактично члени комісії будуть розуміти, що результати по виборах вже є.
І їх задача тільки їх підтвердити. Тому зникне оцей елемент підкупу комісій після голосування. Це є надзвичайно важливий момент. Тобто вже буде результати виборів в центральній базі даних, а їхня задача буде дуже проста – підрахувати і подивитися. Різниця може бути тільки де? В зіпсованих бюлетенях. Тобто, якщо буде бюлетень зіпсований, тобто математична формула дуже проста. Те, що ми маємо пораховано в центральних базах даних, дорівнює тому, що порахувала комісія, мінус або плюс того, що було сфальсифіковано. В результаті, я думаю, що чисто психологічно, коли люди, які займалися раніше фальсифікаціями, зрозуміють, що набагато простіше цього не робити, тому що шансів на фальсифікації, по крайній мірі, на цьому місці буде суттєво менше. От, власне, надійність перевірки таких голосів, електронних голосів? Надійність, дивіться, ми ж фактично робимо що? У нас буде електронний і потім ручний підрахунок. Психологічно, я думаю, що десь 99% по всій країні співпаде. Там у нас залишиться тільки 1% неув'язок можливих тих речей, коли дійсно будуть якісь проблеми. І ясно, що нам потрібно подібні системи перевірити. Тобто я думаю, що, напевно, найбільш правильний варіант було би запровадити в якомусь з великих міст, так? В місцевих виборах, наприклад, вибрали якогось депутата, пішов він в уряд або ще щось, і треба провести там, от, де до вибори. До вибори, так. І на тих довиборах просто спробувати зробити власний варіант, коли перевірити цю систему і перевірити її з точки зору того, наскільки вона буде надійна. Але вже такий пілотний проект було запроваджено у Львові під час проведення других виборів. Бачите, це була часткова реалізація, тому що фактично ми перевіряли тільки за допомогою, скажімо, електронних засобів, але це не було зроблено законодавчо. Дуже важливо, щоб оці електронні голосування мали законодавчу силу, тому що ми йдемо до цього. Тобто, все ж таки, ми повинні зрозуміти, що це вже 21 сторіччя, світ дуже сильно помінявся. І, власне, нам треба почати вірити не тільки паперовим підписам, а так само електронним. Для того, щоб реалізувати законодавчо, от найближчим часом має з'явитися законопроект у Верховній Раді. Так. Ми вже зареєстрували проект 4404, власне, зробили його, там була велика робота експертів, але ми очікуємо, наша задача зараз є почати нормальний діалог з особливо суспільством, особливо з тими організаціями, які піклуються про вибори, для того, щоб удосконалити зараз на початковому етапі, подивитися на цей законопроект і зробити його кращим, але, безперечно, не вихолостивши суть, тобто те, щоб фактично основна маса виборів по Україні пройшла електронними засобами. Дивіться, це буде напрацьований абсолютно істотно новий законопроект, чи мають бути проведені зміни? От мова йде про електронний підрахунок голосів, мова йшла раніше про зміни до закону про вибори. Дякую за гарне запитання. Насправді ми виділили цей закон в окремий. І, безперечно, враховуючи, що у нас є три закони про місцеві вибори, про вибори народних депутатів, про вибори президента, то, безперечно, що якщо закон буде прийнятий, то одночасно з ним будуть прийняті зміни в закони про вибори. Для того, там буде сказано, що вибори проводяться по закону про електронних виборів. Тобто, дивіться, зараз створена група щодо напрацювання нового виборчого закону щодо проведення виборів до Верховної Ради. Це питання буде стояти? От, власне, ваша політична сила, ви особисто, автори законопроекту, які ініціюють проведення електронних виборів в Україні, будуть ініціювати зміни до цього виборчого закону? Чи це буде проведено окремим законом? Безперечно, це буде як частина. Я ще хочу наголосити, дивіться, ще яка у нас є проблема. Якщо ми будемо робити вибори за відкритими списками, це означає, що в виборчому бюлетені буде достатньо дуже велика кількість людей. Так? Тому що партії, кожен, за кого голосуєш, так далі, тому подібне. Тобто буде фактично величезний об'єм роботи. Якщо це робити виключно вручну, велика ймовірність великої кількості помилок. Тому ми, власне, хочемо зробити за допомогою сканерів, щоб зменшити ту кількість, коли великі плахти, люди шукають, хто де ще проголосував. Ти зробив роботу зі сканера, потім ти знову ж таки використовуєш сканер. І ти бачиш на екрані, на телевізорі, виборча комісія зразу бачить результати. Тобто набагато легше співставляти. Ми зменшимо ще кількість
просто помилок, які робилися за рахунок змученості людей. Так, там в третій ночі ти сидиш, ти вже ти протоколи. Тобто ми хочемо зробити, тобто електроніка тут допоможе запобігти чисто людських помилок, коли люди помилялися не тому, що хотіли, а тому, що просто були замучені або не побачили, або звичайних таких людського фактору. От нова процедура, за новою процедурою проведення виборів саме за електронною системою. Ми говоримо, що зменшить помилки людей, да, які беруть участь у цьому процесі. А чи вплине на зменшення кількості людей, які беруть участь там в тих ж самих виборчих дільницях, їх представляють? Чи потрібна буде така кількість людей залучена? Я не бачу, бачите, у нас завжди оця от кількість людей, і це був предмет політичних спекуляцій. І я, власне, би дуже сильно хотів уникнути отут оцієї частини і все ж таки перейти на те, щоб люди зрозуміли, що сенсу в такої кількості людей нема, враховуючи, що дуже важко буде робити фальсифікації. Розумієте, якщо ти знаєш, що система є достатньо надійна, а ми фактично хочемо запровадити ще декілька систем захисту, таких, як є в нас, наприклад, ЗНО. Так, ми переконалися, що діти до самого системи проведення ЗНО претензій нема. Ми, власне, хочемо зробити точно таку систему, яка би фактично, так як діти привикли в ЗНО поставити, там зафарбувати свою відповідь, то так само люди могли би закреслити, вибрати то, що потрібно їм по виборчому законодавству. І тоді елемент того, що ти фондуєш виборчі дільниці людей для того, щоб потім або робиш фейкові партії, або робиш фейкових кандидатів, тому зникне потреба, тому що ти не зможеш, власне, фальсифікувати на цьому етапі. Не буде можливості. Тому я думаю, що це однозначно зменшить кількість людей, які будуть фактично в подібних комісіях. А запровадження електронних виборів, власне, пропонується для проведення і виборів на місцевому рівні, і виборів до Верховної Ради, і президентських виборів. Нема різниці. Ну, напевно, як не дивно, найбільш легко можна буде проводити президентські вибори, тому що, скажімо так, бюлетенів буде найменше. Ну, їх буде багато, але якщо ми згадаємо просто про розміри, паперові розміри того, що на місцевих виборах, то, безперечно, просто буде менше паперу. Плюс, якщо ми ще зробимо все ж таки, доб'ємося варіанта електронних виборів, це ще дасть одну велику річ – це інформатизація. Інформація людям, про кого вони голосують. Тому що, розумієте, ви коли маєте на комп'ютері або на смартфоні, дуже часто настільки величезна маса інформації, настільки величезна маса кандидатів, що просто люди не готові робити правильний вибір. Ну, в них немає інформації, за кого вони голосують. Дуже часто голосування випадково. Якщо ви це робите на комп'ютері, ви можете швидко подивитися інформацію про того чи іншого кандидата і зробити більш кваліфікований вибір. Наскільки я розумію, з ухваленням відповідного законодавства, коли зрештою буде запроваджена ця модель електронних виборів в Україні, перший етап – це буде електронний підрахунок голосів, а вже другий етап – використання ID-карток. Чи ви плануєте це запроваджувати відразу? Я думаю, що ви правильно сказали, що ми будемо робити це поступово. Для мене не йде мова все електронізувати. Так? Я досить добре знаю досвід Естонії в цьому питанні. Ми почали, у нас дуже далека дорога, причому ця дорога більше психологічна і соціальна. Смотрите, я проводив опитування по цьому закону на Фейсбуку, і виявилося, що навіть серед людей, які знаходяться на Фейсбуку, найбільше є питання анонімності виборів. Тобто люди, ми настільки переживаємо за анонімність нашого результату, що, власне, стримуванням для електронного голосування через електронні засоби в людей питання, а як ви забезпечите анонімність голосування? І коли я пояснюю, як би сказати, процедуру, електронну процедуру, для більшості людей вони не розуміють цього, але степінь недовіри до суспільства, до держави є настільки велика, що навіть на Фейсбуку люди більше переживають за свою анонімність, ніж за те, щоб їх результати були зараховані. Тобто нас суспільство, вибачте, хворе, ми мусимо переходити до заспокоєння, коли суспільство буде розуміти, що держава, що уряд не збирається використовувати ваші результати для того, щоб вас потім переслідувати. Попри те все, що технологічно, ми можемо гарантувати, а, що ваш вибір буде анонімний, б,
щоб потім ваш голос, коли буде вже в базі даних, в базах даних Центральної виборчої комісії, ви зможете перевірити свій результат, зайшовши в цю базу, і перевірити, що власне результат співпадає з тим, який вибір ви зробили при виборах. Причому не залежить від того, чи ви зробили це електронним способом, чи паперовим. Тобто навіть можна буде перевірити результати свого голосування? Звісно. І буде гарантія того, що якщо ви ці результати не покажете, то ці результати будуть анонімні. Ну, за виключенням паперових варіантів, тому що тут є, скажімо так, тут є нюанси, але електронний варіант можна буде перевірити. Тобто є досвід Естонії, який, власне, дозволяє використовувати достатньо складну технологію захисту вашого результата власним електронним ключем, до якого доступ маєте тільки ви, щоб перевірити ваші результати. Дякую вам за розмову. Олексій Скрипник, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі. Дякую вам.